Жасмін, розмір не має значення. Адже усі без виключення. Усі бюстики мають бездоганну посадку. Головне – підібрати свою ідеальну форму та розмір. Чого тобі хочеться сьогодні? Трішки пушап? А, можливо, більше мережева? Як щодо напівм'якої чашки? Чи бралету без кісточок? Обирай! У новій колекції Leaves 7 форм бюстиків у 32 розмірах. Створені з німецького мережева та французького принтованого полотна для твого максимального комфорту. Переконайся сама. Приходь на примірку у фірмові магазини «Жасмін» або замовляй на jasmin.ua.